всепланетний фінал. Але ж його може й не бути. Замість цієї стадії буття, яку біблійні поети назвали судним днем, може ж бути безконечність, безсмертя. Безсмертя якого воно кольору? Ага. Небо над ним, блакитний купол собору планетарного, без іржі, без хмарини. Лише десь по обрії під низі цього небесного купола реактивною теслою підперезав. Якщо вже говорити про безсмертя, то мистецтво стоїть.